7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Український військовий поранений на сході України. За минулу добу ворог 10 разів порушував режим тиші, 5 з яких із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Противник обстріляв українські позиції поблизу Мар'їнки, Новотошківського і Новозванівки. З фронту репортаж Ігоря Левенка. Скалки від мін і снарядів, від яких не рятує жоден бронежилет. Вони прилітають десь недалеко. Бронік, не каска вони не спасають, тому що вони пролітають наскрозь. Стараємось менше пересуватися, тому що Це Луганщина, район містечка Золотого. Останнім часом у фронтових зведеннях його згадують ледь не щодня. І бійці кажуть, так, тут неспокійно. Банально, от сліпий обстріл, така шальна куля може прилетіти також. Небезпека є, безумовно, кожного дня, ми все-таки на фронті, як ніяк, але... Але солдати кажуть, вони тут для того і стоять, аби безпечно було за їхніми спинами. Чітко виконують свої завдання, спостерігають фактично кожні декілька хвилин, змінюючи позиції. І якщо це нічний час, то це за допомогою тепловізорів і за допомогою приладів нічного бачення. Тому так, щоб вони якось пройшли непоміченими, шансів фактично немає. А це вже Донеччина, Світлодарська дуга. Години з 5-ї вечора позиції огортає непроглядна темінь. Бійці в окопах орієнтуються на слух. Увагу привертають найменші звуки, які для нас пролітають повз вуха. А якщо непроханий гість буде лізти? Зразу відкриваю вогонь. Без попередження, без нічого. Одного гостя солдат у цей момент помічає, але по ньому стрілити рука не підіймається. Так а чого по ньому стріляти? Безобідно. Безобідний кролик. В одному місці з'являється, в основному посадочку прибіжить, там, не знаю, щось поїсти пошукає. Значно гірше, коли починають турбувати мешканці окопів, що навпроти. Тоді армійці мусять відповідати всіма наявними засобами. Опа. І що це? Це кинули вога із підствольного гранатомета. Ворог підключив, щойно підключив стрілецьку зброю. І є вірогідність того, що буде розпочати стрілецький бій. Присядь. Із Донбасу Ігор Левенок, Богдан Савроцький, Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер. 5 жінок загинули під час пожежі у Дніпрі. Трагедія сталася в будинку для літніх людей. Загалом у пансіонаті перебувало 30 стареньких. Подробиці цієї історії з'ясувала Олена Медалюк. Пожежа сталася ось у цьому триповерховому будинку. Це пансіонат для літніх людей. В одній з кімнат на другому поверсі адміністраторка виявила 5 жінок без ознак життя. Викликала поліцію. Попередня версія правоохоронців – смерть настала через отруєння чадним газом. Це було підтверджено оглядом місця події. Скоріше за все, що причиною смерті є отруєння угарним чадним газом. А що саме горіло? Електропроводка. Родичі стареньких не говірки. Він з сентября місяць. І все було. І ніяких претензій не було, ніяких претензій. На сьогоднішній день всі, хто перебував в закладі, були оглянуті медичними працівниками. В лікарню ніхто більше не потрапив, нікого не направили. Зараз їх будуть перевозити до іншого місця, де вони будуть продовжувати своє перебування. Пансіонат має назву «Турбота коханих». У ньому надавали послуги з догляду за літніми людьми, які мали проблеми зі здоров'ям. Місяць проживання там коштував 10 тисяч гривень. У міській соцслужбі заявили, заклад працював незаконно. Жодних дозвільних документів йому не надавали. Нам нічого не відомо про цей заклад. Він працював нелегально. Він не був зареєстрований у реєстрі надавачів соціальних послуг, тому нам про цей заклад, на жаль, нічого не відомо. У поліції кажуть, пансіонат працював на законних підставах. З родичами утримуваних були укладені відповідні договори. Можемо сказати, що фізично він зареєстрований, юридично він зареєстрований. Вимог ліцензування до такого виду діяльності законодавство не вимагає. Немає такої виду ліцензування, тому можемо сказати попередньо, що
Він мав право працювати, єдине, що він не виконав всіх вимог, він не зареєструвався, не дав повідомлення в ту саму службу з надзвичайних ситуацій, соціальні служби. Ані власник, ані його представники жодних коментарів наразі не дають. Поліція затримала адміністраторку і одну няню-санітарку. Призначено низку експертиз, зокрема пожежотехнічну, яка встановить причину займання. Відкрито провадження про порушення вимог пожежної безпеки. Винуватцям загрожує до 8 років позбавлення волі. Олена Мендалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпро. Понад 16 тисяч українців минулої доби захворіли на ковід, одужали майже 22 тисячі, 838 людей померли. Найбільше заражені у столиці, на Дніпропетровщині та Одещині. Із четверга в червону зону увійде Вінниччина, натомість Луганщина, Херсонщина і Волинь незабаром можуть перейти помаранчеву. У цих регіонах поменшили інфікування пацієнтів в ковідних лікарнях. Не та вакцина чи помилка у сертифікаті? На Рівненщині жінка намагається з'ясувати, який препарат їй вкололи. Каже, давала згоду на AstraZeneca, а в документі написали CoronaVac. Зараз жінці треба робити другу дозу, але яким препаратом? Тепер це з'ясовує поліція. Спробували дізнатися, чий недогляд, і мої колеги. Наталія Яцкевич із міста Сарни досі не розуміє, яким препаратом проти ковіду її вакцинували. Каже, записувалася на один, а сертифікат підтягнув інший. Давали згоду на AstraZeneca, а у мене згідно сертифікату в дії CoronaVac. Жінка згадує день щеплення. Каже, у поліклініку пішла разом із чоловіком. На флакон, із якого набирали вакцину, тоді не звернула уваги. Тепер шкодує. Бунт я підняла саме через те, що CoronaVac не мішається із жодною вакциною. Вона не сумісна. Я вважаю, що це лікарська халатність. Головна лікарка пояснює, того дня в тому ж кабінеті, що й Наталія, вакцинували близько 400 людей. Запевняє, наплутали не з уколом, а із внесенням даних в електронну систему. Та постійно давала збій. В результаті перерахунку всіх залишкових доз і використаних доз за 27 жовтня чітко випливає, що щеплення було проведено вакциною AstraZeneca, на яку давала погодження заявниця. Та пані Наталія каже, досі не впевнена, що ж насправді їй укололи, і вимагає притягнути медиків до відповідальності. Правоохоронці кажуть, наразі підстав для цього немає. Для настання кримінальної відповідальності за статтею 140 та 141 Кримінального кодексу України необхідне настання тяжких наслідків або смерті особи. На даний час кримінальне провадження не відкривалося. І з тим, що це технічна помилка, що сталася під час внесення даних у електронну систему, погоджуються і в Департаменті охорони здоров'я області. Тепер тут міскують, як її виправити. Зміни внести можна. Зміни в неї видалять цю вакцинацію, перезавантажити застосунок «Дія» і, відповідно, підтягнуться ті дані за щеплення, які були дійсно їй проведені. Жінці була введена вакцина AstraZeneca. Жінці повторно треба щепитися вакциною AstraZeneca, яка є у нас в наявності. За порадою медиків, дію на своєму мобільному Наталія Яцкевич перезавантажила. Але в сертифікаті й досі прописана не та вакцина. В мене все одно підтягує CoronaVac. Помилки ніхто не виправив, але помилку можна виправити в телефоні, на папері. Але ту помилку, яку, можливо, внесли мені, я не знаю, чи її виправить, можливо, і що в мені, що за ліки. Попереду в Наталії Яцкевич повторне щеплення, та як наважитися на нього, жінка не знає. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Збірна України пробилася до плей-офф чемпіонату світу 2022. У вирішальному матчі українці з рахунком 2-0 на виїзді обіграли команду Боснії та Герцеговини. Голи у другому таймі забили Віктор Циганков і Артем Довбик. Жеребкування до плей-офф відбудеться 26 листопада. Серед команд, на які може натрапити наша збірна – Португалія, Швеція, Шотландія, Вельс, Північна Македонія, Росія, Туреччина, Чехія і Австрія. Утричі більший за Біг Бен повз Землю цими вихідними пролетить астероїд. Про це повідомили в НАСА. Та зазначили, довжина космічного каменя близько 300 метрів, а рухатиметься астероїд зі швидкістю 29 тисяч кілометрів за годину. Водночас у НАСА запевнили, астероїд не становить загрози для планети. Відстань від нього до Землі сягатиме близько 5,5 мільйонів кілометрів.
І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.